Ваші враження від сьогоднішнього матчу? Дуже хороша ігра була, бійцівська, ви бачите, поле не дозволяло показувати висококласний футбол, але ми старалися грати. Враження по ігрі. Я дуже задоволений ігрою наших футболістів, не задоволений результатом і не задоволений суддівством. Суперника хочу поздоровити з перемогою. Чи відчувалося, от сьогодні обидві команди Західної України, Тернопіль-Франківськ, грали, скажімо так, на нейтральному полі, чи відчувалося це дербі? Відчувалося, да, по накалу ігрі, по всьому, то було настояще західноукраїнське дербі. Що можете сказати про ваші плани, плани вашої команди, адже ви очолили по ходу чемпіонату буквально кілька турів тому? Наші плани побудувати хорошу команду, поставити ігру і виігрувати, старатись виігрувати в кожній ігрі. Ну, а які завдання конкретні стоять перед клубом, перед командою? Конкретні завдання – вигравати в кожній ігрі. Ну, я маю на увазі про якісь місця. Ні, вигравати, а там буде видно, на якому ми місці будемо. Якщо говорити про рівень другої ліги, з другої ліги підвищилось у класі одразу 6 команд, хтось там краще дебютував, хтось гірше. Яка різниця, чи велика різниця першої ліги і другої ліги змагань? Різниця невелика, різниця в тому, що реалізація моментів. От в першій лізі реалізація моментів. В першій лізі в тебе може бути 4-5 моментів, і ти реалізуєш 2-3 гола, а тут треба реалізувати ті моменти, які є. Який, на вашу думку, ключовий момент чи хвилина у сьогоднішньому поєдинку важлива стала? Важлива? Важлива, напевно, коли суддя не призначив другу пенальті в сторону Прикарпаття, а вилучив нашого нападаючого. То був ключовий момент в ігрі. Що вашій команді не вдалося виконати план на гру, чи не так, як хотілося, довелося перелаштовуватись при грі 10 на 10? Ну, так, план на ігру ми виконали, але от якраз все і перемішалось, треба було перебудовуватись по ходу. 10 на 10 теж треба перебудовуватись, треба вміти і грати. Дякую. Дякую.